Доброго ранку. Телевізійні новини Миколаївщини розпочинають свою роботу. В студії працює Вікторія Чернявська. На майданчику, де було розташовано кафе за адресою набережна 6, тривають роботи. Працюють будівельники. Монтаж чи демонтаж – перевірила наша знімальна група. Набережна 6. Раніше тут було кафе вдалі від жон. Його розібрали і на тому ж місці почали зводити новий об'єкт, але без відповідного узгодження з управлінням Державного архітектурно-будівельного контролю. Ця фірма не отримувала в нас дозвіл. Це після перевірки ми з'ясували. 14 серпня, як зараз пам'ятаю, була призначена перевірка мною. Вийшов спеціаліст, зафіксував факт проведення робіт без дозволу, видали припис про негайне призупинення робіт. Представник забудовника Ігор Чеченін стверджує, що цю земельну ділянку його сім'я орендує вже чверть століття, і будівництво нового об'єкту відбувається по плямі попередньої будівлі. На це ми отримали всі согласування. На це ми отримали всі узгодження. Ось показую, фасад був, усе узгоджено головним архітектором міста та іншими службами. І почали будувати. Однак ДАБ нам сьогодні викликав мене і сказав, що потрібен там невеличкий додатковий документ. На це ми відреагували. Що стосується землі, ми своєчасно подали під продовження земельної ділянки, під реконструкцію. Під продовження земельного участка під реконструкцію. Як говорить застройщик, в частності ситуація, яка сьогодні сложилася? Як каже забудовник, зокрема в ситуації, яка склалась, була зібрана кроквяна система. І для того, щоб не були замикання від імовірних опадів, він зараз натягує мембрану гідроізоляції. Для того, щоб перешкодити опадам, руйнувати стіни та запобігти замиканню фундаменту. Зрушати стіни, воздвігнути і предотвратити замикання фундаментів. Як стверджує забудовник, будівельні роботи призупинені, але отримавши необхідні документи від управління Державного архітектурно-будівельного контролю, роботи знов поновлять. Олександр Гордієнко, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. 20 серпня у Миколаєві біля пам'ятника Героям Небесної Сотні 27 поліцейських склали присягу на вірність українському народу. Дотримуватися Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави. Я маю велику честь привітати вас із, мабуть, одним із найважливіших кроків у вашому житті – складанням присяги на вірність українському народові. Ви обрали свій життєвий шлях у служінні людям, захист їхніх прав та свобод. Ви є уособленням законності та безпеки на вулицях нашого міста та області. У вас кожен громадянин бачить обличчя держави. На вірність українському народу присягнуло 24 хлопці та 3 дівчини. Серед них Яна Давиденко. Її прийшли підтримати рідні. Дуже емоційно було, дуже щасливі і все сподобалось. Всім вдячні. Хочеться служити та захищати, оберігати нашу Україну. 23-річний Юрій Скляр склав присягу і відтепер працюватиме офіцером поліції. Вчив там закон України про національну поліцію, Конституцію України. Займався фізичною підготовкою, щоб здати. Вивчав закони, кодекси. Там, служити українському народу, закону, захищати права людей, які були порушені, зробити наше суспільство кращим трішки. Більше він був по футболу, ми думали, він і далі піде по футболу. Так, судьба повернулася іначе. Здоров'я їм, успіхів, щоб все було в них хорошо, не без всяких негараздів, як то кажуть. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Поки що це все. Наступний випуск дивіться о 8:00. А слово я передаю у студію нового дня. В них ще багато цікавого.